Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. У нас 1 січня, заробився бучати 2023 року. Приїхала слідча оперативна група поліції на Галицю, на Сокирянщину, і будемо зараз відзнімати усі дерева. Без чіпів відзнімати та рахувати. Пані слідча пішла з кимось перезвонюється. Зараз будемо знімати на камеру, так, шановний пане поліцейський? Так. Мене запевняють, що зараз буде зйомка йти на камеру. Зразу вже скажу свою думку. Все, що я відзнімаю, це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Стаття 34 Конституції України. Так, дивіться, хочу поправити вашу згідно з дострокового закону України про національну поліцію. Буде вестись відеозйомка. Так, дякую, шановний пан. Я теж знімаю. Будь ласка. Ваше право. От, будь ласка, деревина. Більше 1,90 м. Свіжа вирубана. Чіпів немає, подивіться. Чіпи є, знімайте. Немає чіпа? Немає чіпа. Ми маємо 3 деревини без чіпів. Ідемте далі. Шановна пане слідча, ідемте. Галиця приховує багато таємниць, не розкритих. Опа! Ви прийшли сюди, хтось здійснює обстріл? А от там пиляли ліс. В тій частині. Я не бачив, тому що це здалеку, але ліс пиляли. Але саме характерно те, після мого дзвінка в поліцію, через 5 хвилин перестали пиляти. Таке враження, що хтось бере і семафорить. Шухер. Пані слідча з кимось говорить, на мою думку, суб'єктивно йде перезвон з лісовим господарством. Так, як минулого разу. Тільки я без чіпів ловлю і починають перезвони. Вирішують питання. От дивіться, пане поліцейський, будь ласка. Вогнище. А ви його зніміть, воно ще свіженьке, ще дим іде. Зніміть вогнище, от як вони це все роблять. Якщо це правильно, хай міністр лісового господарства подивиться, дасть оцінку, все. Ідемте далі. Опа. Мазок. Будь ласка. Більше 1,90 м, так, пане поліцейський? Я думаю. А де ці? А, бачу, одна. Там оцей оцюпок, так, 2 чіпа, оце перший. Подивіться, знімайте, яка деревина. Є? Є. Нема чіпа, так? Нема чіпа. Пішли далі. Да. А тут є чіп, так, я відзнімав, там чіпики є, на 2 деревинах є чіпи. Отут одна і там на початку ще один чіп. Можу.
Будь ласка. Більше 1,90 м. Знімати чіпів немає. Це п'яте дерево, яке ми знімаємо, а це шосте. Будь ласка, чіпів немає. І там можете дивитися. Оце ви знімаєте, це сьоме чи восьме. Знімаєте, немає, немає чіпів. Будь ласка. Це дев'ята чи десята деревина без чіпу. Будь ласка. Будь ласка. Бачите? Ага, да. Чіпу немає, так? Немає. Це вже дев'ята чи десята деревина у нас виходить. Бачите, і ще сюди йде. Так, ми зараз вже зняли 10 деревин без чіпу і одну деревину з чіпом. Тепер бачите тут. Оце другий чіпик. Оце другий чіпик. Бачите? Да, оце другий чіпик, бачите? Mm-hmm. Це доводить мою думку, що всі дерева повинні бути очіповані. Вони просто не почіпували. Бачите? Пан лісник каже, що не повинні бути прочіповані дерева. А для чого ж тоді два дерева прочіпували? А бачите, а тепер 11, 12. Два цих оцупочка, більше 1,90 м, більше 14 см, те, що знімайте, не очіповані. 11-12, знімайте, пане, знімайте, бо потім буде, відзняли? Так, фіксую, що воно буде. Все, йдемо далі. Йдемо далі. Йдемо далі. Будь ласка. 13-14 чи 14-15. Дивіться, більше 1,90 м, більше 14 см чіпів немає. Що з тої сторони. Дивіться на всяк випадок і з тої сторони. Так, так, так. Фіксуйте, тому що щоб перетензій потім не було. Не було позовів. Чіпів немає, так? Немає. І от 15 чи 16 деревина без чіпів. Більше 1,90 м. Це 100%. Тут десь 2 метри. І чіпів немає. Що з тої сторони, що з цієї. Немає, так? Ну от ми пройшли з паном поліцейським. Нарахували десь 16 деревин без чіпів приблизно. Плюс-мінус одна деревина і двоє деревин з чіпами. Що доводить те, що слова пана лісника, що чіпів не повинно бути, не підтверджуються. Тому що дві деревини все-таки вони чіпи поклали. Коротше кажучи, ось поки що все. А там побачимо. Зараз підемо на другу сторону порубки. Може підемо на другу сторону порубки? Зараз підемо перевіримо другу сторону порубки. Так, так, так. Там я все змазав, правильно.
Там ще є одна деревина, пане поліцейський, ми не даром йдемо. Ну от 17-та деревина, 17 нечіпованих дерев, якщо не більше. От, будь ласка, пане поліцейський, ви бачите, підійдемте поближче. Це 17-те у нас нечіповане дерево. 17 дерев нечіпованих. Я цю деревину не бачив, але зараз добре, що згадав, що треба в цей куток зайти. От, будь ласка, чіпів немає, тут немає. А, це 17-те і 18-те, бачите, точно так, з цієї сторони теж немає. І 18-та деревина. Нема чіпа. Бачите, 18 деревин без чіпів. Дуб. Це дуб. Це дуб. Це не просто, це промислова деревина, як каже великий спеціаліст в лісовому господарстві, мій колега, журналіст Дмитро Каланча. Ну, начебто все. Зараз ми ще підемо з паном поліцейським, перевіримо той куточок. Йдемте перевіримо, і там є сторожечка. Давайте подивимось, все-таки у нас війна, а в сторожці може ховатися будь-хто. Подивимося, що там в сторожці. Так, пане поліцейський? От. Що мене радує? Радує те, що у нас з відділенням поліції номер 1 міста Сокиряни є нормальний контакт праці, ну робочий контакт. Приїжджають хлопці, в норматив вкладаються і працюють нормально. Питань до них немає. Так. Йдемо зараз, перевіряємо сторожечку. Подивимося, що там є у лісі. Час військовий, а в цих лісах можна натрапити на будь-кого. От ми побачили вагончик. Вагончик лісника. Наскільки я мандрував, раніше цей вагончик був в лісі, туди в лісі, коли я ходив мандрами в цих краях. А зараз цей вагончик ось тут. Ну що ми подивимося? Це вагончик лісників, так? Судя по всьому, пане поліцейський. На дверях замок. На дверях замок. А тут йдемте, пане поліцейський. Ми дивимося, що у нас лісники вживають щось. Наші лісники п'ють закарпатські і п'ють що? Гетьман, бачите? П'ють горілочку гетьман, відзняли? Так, да, всього. Так, для бодрості духа лісники, коли рубають дерева, щоб сумління не мучило, п'ють гетьман Петра Конашевича Сагайдачна. Ну, борода прямо як у мене. Що радує? Вони історію п'ють. Так, а тепер далі. Що бухають лісники? Поїхали, знімайте. Пивко. Це все наше лісництво, непорочне, яке каже, що подасть на мене в суд. Пивко, в нетверезому стані люди рубають. Горілочка, так? Є, є, а тепер далі. Пивко.
пивко. Працівники лісгоспа в нетверезому стані рубають ліси. Яка техніка безпеки? А немає техніки безпеки. Будь ласка. Горілка, Гетьман, горілка, Гренланд і пиво. Себто працівники лісгоспу просто випивають і в нетверезому стані, на мою суб'єктивну думку журналіста, спокійненько рубають ліс. Це моя суб'єктивна думка журналіста. Ну і бачите, горілочку вони запивають боржом і все-таки бережуть печінку. Ай, господи ти мій, господи ти мій. Добре хоч горілку Сагайдачний п'ють, патріотична горілка. Що там? Ніби нічого. Ну все, попрацювали ми з паном поліцейським, ідемо до основної групи.